Спроба затвердити нового повноваженого з прав людини провалилася. Кандидатів було двоє – від влади та від опозиції, але жоден не набрав потрібних 50% голосів. Ось таку картинку кулуари, вщент заповнені народними обранцями, можна в парламенті побачити нечасто. Річ у тім, що голосувати за омбудсмена депутати мають бюлетенями – таємно та особисто. З'їхалися всі, включно із чиновниками та керівниками обладміністрації, які ще й досі зберегли депутатські мандати. На посаду повноваженого з прав людини претендували двоє – відомий правозахисник Євген Захаров, керівник української гельсінської групи, та Вікторія Лутковська, людина, яка представляла інтереси України в Європейському суді. Жоден із кандидатів не набрав 226 голосів. Ну і тепер виборчі перегони розпочинаються наново. В офісі омбудсмена тим часом залишається Ніна Карпачова, яка працювала на цій посаді вже 14 років.